О, лебеді! Лебідь примерз до криги. Його потрібно рятувати. Гайда, люди добрі, на допомогу пташині. Лебідь в цей же час. Дайте мені спокій. Стоп, стоп, стоп. Чи йому потрібна ваша допомога? Лебідь живиться водяною рослинністю, яку він здатен сам собі здобути. Якщо не знайде її, то просто перелетить на іншу водойму. Йому не потрібна ваша риба чи хліб. Це самостійний, сильний птах, який здатен сам про себе подбати. А якщо комусь хочеться його порятувати, то на заваді можуть стати його сильні крила, які здатні поламати кінцівки горе-рятівникам. Ще, звісно, варто пам'ятати, що ходити по кризі небезпечно, і може статися, що операція по порятунку лебедя може перетворитися в операцію по порятунку вас. Я хочу когось рятувати. Хлібом не годуй. Дай когось порятувати. Рятувати потрібно тільки поранених та виснажених птахів, які явно потребують допомоги. Наприклад, мають явно пошкоджене крило, яке виглядає неприродно, проблеми з лапами чи іншими частинами тіла. Якщо птах просто сидить на кризі, то він просто відпочиває та береже енергію, яку в зимовий час потрібно економити. Якщо такого птаха потривожити, то він отримає від вас тільки шкоду у вигляді зайвої витрати енергії та непотрібні нерви. Якщо ви знайдете якогось птаха, який на вашу думку потребує допомоги, і у вас відсутні потрібні ветеринарні та орнітологічні навики, то будь ласка, зверніться до спеціалістів. А я що, не експерт? Я знаю, як виглядає єдиний вид лебедя в Україні. Вистачає на третину експерта. Бо в Україні на зимівлі трапляються три види лебедів. Це звичний для нас у літній час лебідь-шипун та зимові гості – лебідь-квикун та малий. Дякуємо за перегляд та пам'ятайте четвертий екологічний закон Баррі Комонера, який звучить коротко – природа знає краще. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк, коментуйте, поширюйте друзям. Щоб отримувати ще більше знань, підписуйтеся на канал та інші соціальні мережі. До нових відео!